Häusliche Gewalt ist ein Offizialdelikt in der Schweiz. Das heißt, dass die Behörden müssen ermitteln, wenn sie wissen, dass es häusliche Gewalt passiert ist. Jeder kann betroffen sein. Es ist wichtig, dass man Informationen holt. Es ist wichtig, dass man, dass Frau bewusst ist, was sie eben dagegen machen kann. Es ist wichtig, dass Frauen bewusst sind, dass die Gewalt kann auch schon bei der ersten Schimpfung beginnen, dass schon dort sie beobachten möchten, dass sie eben nicht akzeptieren sollen, dass sowas ist, dass sie das Recht haben, auch ein Leben ohne Gewalt zu leben. Добрий день, мене звати Маслюковська Анастасія, і сьогодні у студії Діаспора ТВ ми обговорюємо дуже важливу тему – тему домашнього насильства. Ця тема є всесвітньо поширеною, на жаль. У Швейцарії минулого року було зафіксовано понад 19 тисяч випадків домашнього насильства. Тому про це важливо говорити. Будь ласка, не мовчіть і отримуйте допомогу. Сьогодні це перший випуск із серії ток-шоу на цю тему. І сьогодні ми фокусуємося саме на темі фізичного аб'юзу. Сьогодні зі мною у студії два експерти, психологи Оксана Корінь та Олена Парещук. Вітаю. Вітаю вас. Вітаємо. Дуже приємно мати вас тут. Дякую за запрошення. Дякую за запрошення. Я знаю, що ви засновниці проєкту Psy Support Swiss. Скажіть, будь ласка, можливо, ви можете розказати нам трошки детальніше про це? Так, ми є одними з засновниць цього проєкту. Ми працюємо втрьох, пані Оксана, я і наша колега Альона Тихонова. Дівчата, можна їх так назвати, колеги мої шановні, почали працювати як волонтери, надаючи психологічну допомогу нашим біженцям. Я до них приєдналася трохи пізніше, але ми всі почали працювати на волонтерських засадах. І дуже серйозно підійшли до цієї проблеми, тому що наші люди, звичайно, приїхали сюди, в Швейцарію, дуже і дуже травмованими. Не тільки емоційно, не тільки психологічно, а деякі навіть і фізично. І наш проєкт розвивався. Було дуже багато звернень. І завдяки організації Ukraine Help Bern наш проєкт зараз дуже широко відомий. Ми працюємо за допомогою цієї фундації. І всі консультації, індивідуальні консультації, і групові консультації, і вся психологічна допомога для наших біженців є безкоштовною. Тобто фінансування бере на себе кантон Берн, за що ми дуже безмежно їм вдячні за цю допомогу. Тому я закликаю всіх, кому потрібно отримати підтримку, отримати психологічну консультацію, розрадитись, просто поговорити, відчути підтримуюче плече. Звертайтеся до нас, заповнюйте Google форму. У нас є сторінки в соціальних мережах, нас можна там знайти. І ви отримаєте все те, що ми як спеціалісти можемо вам надати. Альона Тихонова, вона гештальт-терапевт, це один підхід. Оксана, вона, можливо, розкаже трохи більше, вона сімейний психолог, арт-терапевтиня, а також і клінічний психолог. Я базуюся на засадах сімейного психолога, кризового психолога, а також групового терапевта. Тому такий широкий аспект ми охвачуємо запитів. Тому це так про наш проєкт, якщо коротко. А підскажіть, будь ласка, де саме вас можна знайти? Як отримати психологічну допомогу? Це соцмережі, так, можна нас знайти в телеграм-каналі, Фейсбук зараз працює. Ми постійно оновлюємо наші канали, надаємо інформацію, які заходи проходять, які групи, коли саме відбувається. Тобто люди постійно мають інформацію. І ми всіх запрошуємо, як вже сказала Олена, звичайно, всім дуже раді, тому що ми зробили і онлайн
те, що Олена не проговорила, так? Ми зробили онлайн ще терапевтичні групи, які дуже гарно працюють, і додали ще й вебінари. Це теж дуже гарно, щоб люди були психологічно грамотні. І люди дійсно йдуть, дякують, їм це подобається, допомога потрібна людям. І ми дуже, особливо я завжди дякую своїм клієнтам, дякую за те, що ви дбаєте про себе. Про себе. Так. Про це себе. Дуже важливо, це дуже важливо подбати в цей момент про себе. Так. І також такий головний момент, хочу проговорити, що дітям ми теж надаємо допомогу. Тобто це не тільки дорослі люди, а це і діти, тому що дорослий потребує сам допомогу. І в цей момент дитині своїй, на жаль, він не може допомогти. Так що, будь ласка, звертайтеся всі, ми всім раді. Так. Підкажіть, будь ласка, а до вас колись зверталися саме з проблемою домашнього насильства? На жаль, так. Тут в Швейцарії так. На жаль, так. Хочу зазначити, що наші люди з України, біженці, приїжджають сюди родинами. Звичайно, чоловіки, більшість чоловіків залишаються в Україні через те, що заборона виїзду. І для багатьох жінок це шанс. Шанс. Як би це не звучало парадоксально, як би це не звучало дивно, але я не можу цього не сказати, як шанс вирватися з цього замкнутого кола домашнього насильства. І що вони привозять з собою в еміграцію, в Швейцарію? Вони привозять з собою наслідки того, що відбувалося в Україні. Але хочу зазначити, що не тільки від чоловіків жінки стають жертвами домашнього насильства. Коли приїжджають родини, в яких домашнє насильство є нормою, то це може відбуватися і від матері до дитини. Так, звісно. І тому такі випадки є. Такі випадки, я не можу сказати, що вони часті, але вони є. Так, звертаються люди з такою проблемою. Вони привозять її з України. Вони привозять її з свого минулого стану. Саме головне пам'ятати, що не важливо, де ти, а важливо, з чим ти. І здається інколи, що люди думають, що вони поїдуть і лишать все те, що у них болить, там. Але то неправда, тому що людина їде з тим багажем, який є всередині. І проблеми вони нікуди не діваються. Перший час проходить якийсь період адаптації, базові потреби закриваються, і потім людина потребує того душевного, емоційного, стабільного стану. І коли людина приїхала без нього, вона не знайде все рівно тут його. Тобто потім дійсно люди закривають свої базові потреби. І зараз особливо ми дуже часто працюємо з такими проблемами, коли люди йдуть в своє дитинство, виймають ті історії, коли люди йдуть в свої відносини, теж виймають ці історії, і вони не можуть рухатися далі тут. Я думаю, це дуже поширено не тільки для біженців з України, а взагалі в загальному, так? Тобто це поширена історія, що переважно жінки, вони, наприклад, тікають зі своєї країни, чи вони просто не біженці, а, наприклад, іммігранти, і вони переїжджають, і вони вже відносяться до таких груп ризику, скажімо так. Чи ви погоджуєтеся з цим твердженням? Звичайно. Оксана абсолютно вірно означила те, що люди беруть з собою свій рюкзачок. Коли вони переїжджають, чи тікають, чи полишають, вони все одно беруть з собою свій рюкзачок. А що в тому рюкзачку? А в тому рюкзачку свої власні здібності, якості, поведінкові реакції, які набулися під час перебування в родині, яка зазнавала психологічне насильство. І, як правило, такі люди, вони дуже дезадаптивні. У них дуже низька самооцінка, вони безсилі, вони апатійні, вони не можуть рухатися, як Оксана сказала, далі. Тому оця дезадаптація
і ще й в іншій країні, вона таким важким грузом дуже лягає на плечі таких жінок. Тому я погоджуюсь з тим, що насправді не важливо, куди ти їдеш, а важливо, з чим ти їдеш. Mm-hmm. До речі, хочу зауважити, що не всі жінки вирішують піти від кривдника, mm-hmm. не всі жінки вирішують припинити ці стосунки і вийти із цього кола агресії. Тому переїзд, як правило, це один із перших кроків mm-hmm. рішення, але не головний. Зрозуміло. Ми переважно говоримо про жінок, так, як жертв домашнього насильства, але, звичайно, ми розуміємо, що є якісь відсотки чоловіків і інших членів родини, і дітей, звичайно, що, і ми, до речі, будемо говорити про дитяче насильство в наступних випусках, але от саме щодо чоловічого, так, тобто, коли жінка є таким перпетратором, так, а вже чоловік, відповідно, жертвою. Як часто це зустрічається і, взагалі, чому так стається теж? Тобто в іншу сторону. Дуже широке питання, на нього відповісти, звичайно, зараз тут дуже mm-hmm. буде складно. Mm-hmm. Все йде від моделі поведінки батьків, звичайно, в якій зростає дитина. І от саме коли на консультацію приходить доросла людина і сидить перед тобою жінка, там 40-45 років, з першої консультації вона приходить людина з одним запитом, але все рівно потім йдемо в дитинство, тому що оця модель mm-hmm. поведінки, і на неї треба звертати увагу, тому що, можливо, мама була mm-hmm. нарцисом в цій mm-hmm. сім'ї, і саме ми говоримо, коли чоловіки стають жертвами, mm-hmm. і чоловік не може піти, це не тільки жінка, як Олена говорить, не може піти з своєї сім'ї, mm-hmm. дуже часто чоловік не може покинути своїх дітей, для нього це дуже важливо мати сім'ю. І чоловік, вони теж емоційні, чутливі. І чоловіки лишаються заради сім'ї в сім'ях. Mm-hmm. Тут дуже таке широке питання, і так, на нього дуже важко відповісти. Але mm-hmm. потім просто, чому я так трішки mm-hmm. сюди зайшла? Тому що, наприклад, якщо хлопчик росте в такій сім'ї, mm-hmm. де є мама нарцис, де є постійний контроль, mm-hmm. тотальний контроль, або за високі якісь вимоги, перфекціонізм вже виховується, mm-hmm. то такий чоловік потім, він виростає в такій сім'ї з такою моделлю поведінки. І він несе своє ставлення і свої ці відносини і відчуття в свою сім'ю. Mm-hmm. І дуже часто тут засуджувати нікого не можна, тому що дуже часто це буває несвідомо. Людина, вона може не розуміти, чому вона так коїть. І тут ми можемо вже і говорити про аутоагресію, це саме з дитинства теж такі переноси, коли людина сердиться, дратується, агресивно налаштовується, але вона не розуміє, чому. Але в дитинстві такій дитині забороняли гніватися. І, звичайно, дитина не може батькам дати такі відсіч, як би хотіла, звичайно, як доросла людина. Mm-hmm. І тут, ще раз скажу, дуже глибока тема, так? Але і чоловіки, і жінки, вони всі страждають, так, звичайно. Тобто це важливо, ну, не мати таке стереотипне уявлення, що це тільки жінки, тобто це може бути. Я би хотіла додати до того, що, звичайно, ми не можемо уникати і такої статистичної статистичних даних, таких, то що дійсно від насильства страждають більше жінки, ніж чоловіки. Mm-hmm. І це говорить саме про те, що чоловіки мають більше можливостей, більше важелів, більше ресурсу для того, щоб вийти із таких от аб'юзивних стосунків. І, як правило, більше жінок потерпають саме від фізичного насильства, а якщо чоловік потерпає від насильства, як Оксана сказала, то це більш психологічне насильство. Да? Тобто, якщо жінка потерпає від фізичного, сексуального, економічного, психологічного насильства, да? Ну, це основні такі чотири види насильства, то чоловіки потерпають
маленький відсоток, але вони дійсно є, це так, то вони більше потерпають від психологічного насильства, ніж від фізичного. Да. І будемо говорити так відверто, та жінка може дати за тріщину, там, якщо він прийшов п'яний і там бігає, вона така, як наші українські жінки, можливо, вона там велика і сильна, і вона може йому дати відсіч фізично. Але зазвичай жінка більш психологічно може принижувати, більш психологічно може вчиняти насильство на чоловіка. Тоді як чоловіки, вони можуть використовувати абсолютно всі чотири види насильства. Так. Я думаю, це дуже важливо. А як би ви взагалі визначили термін «домашнє насильство»? Тобто ми вже дуже довго про це говоримо, але, можливо, ще для деяких людей це не зрозуміло. Можливо, вони дійсно мають такий досвід, але вони навіть не усвідомлюють, що це відбулося. Тобто як би ви визначили домашнє насильство? Ну, по-перше, домашнє насильство відбувається вдома. Так скажемо, у своїй коробочці. Коли... За закритими дверима. Так, за закритими дверима, коли інші не бачать. І ми дуже багато знаємо, і, ну, коли є сім'я, дуже гарна пара, і вони добре живуть, і в них все вдається, і всі дивляться на них, як на картинку. Але коли вони опиняються вдвох, то там саме і вчиняється це домашнє насильство. Тобто на людях це навіть і не видно. І ніколи ніхто із знайомих, родичів і друзів не скаже, що в них можуть бути якісь проблеми. І фізичне насильство, його видно, звичайно. А от коли ми, як Олена говорить про психологічне, економічне, тому що так, чоловікам це легше вдається, особливо коли жінка, ми знаємо природу жінки, народжує, доглядає діток, так, вона не може заробляти стільки, як чоловік. І чоловіки користуються таким моментом. Воно відбувається не відразу, тобто це дуже важко помітити, навіть самій жертві дуже важко відзначити якісь признаки того. Але вже потім, коли вона стає залежною, тут вже ми будемо говорити про залежності, коли вона навіть приходить якусь роль жертви дійсно, тому що вона не має іншого виходу, в неї є інші обов'язки. І тоді вже проявляється, тоді чоловік проявляє сильніше те насильство до неї, і жінка не відразу може відчути це. А якщо... Якщо говорити про визначення, що таке домашнє насильство, якщо ми говоримо сьогодні про фізичне насильство, то давайте просто візьмемо і перелікуємо з вами втрьох, що це може бути, як ми це розуміємо. Так, які так? саме акти як це саме акти підпадають. Це було саме те питання. Штовхання, щіпання, нанесення травми, да? Це порушення, це такі травми, які можуть привести до порушення здоров'я, да? Це фізичне насильство дуже сильно пов'язане саме з сексуальним насильством, да? І це проникнення. Це поза бажанням, це сексуальне насильство, це любе насильство, яке завдає тілесних ушкоджень, це спонукання до аутоагресії, коли ти спонукаєш людину, сам, чи дитину, чи жінку, нанести сама собі ушкодження, в такому випадку, коли людина обороняється. У мене, наприклад, був такий випадок, коли людина оборонялася, жінка оборонялася, і для того, щоб припинити цей жах, вона розрізала собі вени на руці прямо при чоловікові. Такий вигляд цього акту, цієї крові його зупинив. Тобто, і це вважається як фізичне насильство, а не те, що вона сама з собою вчинила. Це поштовх до цього. Тому, якщо робити визначення, то це всі акти, які приводять до ушкодження фізичного стану людини. Тут, до речі, треба ще сказати про психосоматику, коли у жертви спрацьовують психосоматичні симптоми. Вона перестає їсти, вона втрачає вагу. Вона не спить. Втрачає сон. Коли артрити з'являються, тобто кістки вже так реагують, тому що ми знаємо, опори немає в людини.
Це навіть якщо вас не трогають, не б'ють, але тіло вже реагує. А на якісь рухи, так? Не на рухи, а реагує. Тобто вже не тільки психіка розмовляє, а вже й тіло розмовляє. На це треба звертати увагу. Це не тому, що сьогодні екологія така, можливо, погана, а це зверніть увагу, що коїться у вас поміж вами з партнером, у вас вдома. Так, чому так. ви в такому стані? А чому деякі жертви все-таки повертаються до своїх кривдників? Ми знаємо багато таких випадків. Це так зване питання, да, чому ж ти не можеш, чому ви не можете піти? Да? Іноді буває таке, подумаєш, ну що тут такого складного? Ну б'є тебе, ну він тебе ображає. Зібрала чемодани, зібрала дітей і пішла. І здається, що це дуже просто зробити. Але тут ми повинні усвідомити з вами, і ми як психологи це знаємо, що людина, яка знаходиться довгий термін в таких стосунках, вона дуже сильно втрачає в своїх власних ресурсів. В неї занижена самооцінка, вона перебуває в депресивному стані. Треба ще зрозуміти психологічний портрет кривдника, але ми поки що залишимо, да, чому не, не можуть піти. В них є переконання, що вона не справиться, що я не зможу це зробити, що я не здатна це зробити. Дуже часто, дійсно, як Оксана казала, жінки перебувають фінансової залежності, їй просто нема куди йти. Це можуть бути релігійні причини, тобто якась релігійна община, яка не дозволяє залишити, да, чоловіка дуже і піти. Звичайно, це треба. Да, да. Тобто це є якісь моральні установки, це є такий страх осуду в соціальних, да? В соціальних кругах. І теж, що люди скажуть, да? Оце, знаєте, така класика жанру, да? А що люди скажуть? І це дійсно оце побоювання, наприклад, осуду, побоювання того, що зі сторони родини не буде підтримки. Да? І ще це говорить іноді про те, що самій людині, ви знаєте, дуже важко сказати самій собі правду. А сама собі правда – це таке, що я помилилася в тобі. Я не того вибрала. І самій собі сказати, що да, це була моя... Дуже-дуже важко. Тому що людині потрібно відчувати оцю свою окейність. Я в порядку, а тут я помилилася. І це важко. І тому оця така підвищена відповідальність за, да, за родину, такі переконання, обмежуючи людину, вони не дають їй піти від цих стосунків. Крім того, є ще така певна циклічність в насильствах. Різні оці такі градації, да. Є така циклічність. Перше – це початок конфлікту, я б його назвала, знаєте, як не знаю, як українською вірно сказати, і така муха, яка дзищить постійно, вона тебе дратує. Потім цей конфлікт переходить в холодну війну, да? Потім ця фаза гарячої війни, скажімо так, коли вже відбувається насильство. А потім так званий медовий місяць, коли кривдник падає на коліна, коли прости, вибач мені, дорога, більше ніколи я цього не зроблю. І жінка чує ці слова, да? Я тебе люблю, крім мене ніхто тебе не буде так любити, я так люблю наших дітей, пробач мені, будь ласка. Жінка очікує цих слів, вона пробачає і залишається з ним. Проходить якесь коло, коли все добре, коли чоловік заспокоюється, але кривдник ніколи не перестане це бути кривдником. Так, і тоді починає, включається якийсь тригер, і це може бути або алкоголь, або якісь фінансові труднощі, або якась на роботі, будь-який тригер, який є у людини. Да? І тоді знову починається роздратування, агресія нарастає, муха дзищить, і все йде по колу. І тому важко, да, жінкам піти. А як ж тоді, що робити? Які перші кроки, де можна отримати допомогу? Ну, насамперед, потрібно звернутися до спеціаліста. Звичайно, добре звернутися до психолога.
який проведе анамнез, першу сесію, потім психолог відразу зрозуміє, чи це до нього можна продовжувати ходити, чи потрібно перенаправити цього клієнта вже до психотерапевта, можливо, і до психіатри. Це соціальні служби різні, звичайно. Тобто потрібна допомога, потрібно звернутися до кваліфікованого спеціаліста, який розкаже, який надасть психологічну грамотність цій людині, що відбувається. Треба говорити, не треба мовчати. І як Олена казала, саме перше, це, будь ласка, будьте завжди чесними з самими собою. Да. А я кажу завжди і клієнтам, і сама собі кажу, якщо здається, то не здається. Тому що часто нам наші відчуття дуже багато говорять. Ми відчуваємо. Але раціональний розум – це дуже добре, але не завжди. Тому що коли раціональний розум включається вже в таких випадках, ні, в тебе сім'я, ні, це твій чоловік, ні, ти маєш потерпіти, ні, а що люди скажуть, а це соціум і ще щось. Тобто такий от діалог всередині себе. І людина дійсно прислуховується, і вона лишається. А потім втягується, от все, що Олена говорила, і є такий термін, да, адреналінова залежність. Ми завжди маємо пам'ятати ще про те, що дуже ж великий викид гормонів іде в організмі. Так. Тобто, чому я кажу, треба звертатися до спеціаліста? Тому що от так, тема чіпляє одну за іншу. Да, і от Олена говорить, я вже собі, ну теж, я вже знаю це да, от, і там адреналінова ця любов, залежність. Емоційна залежність. І це вже як замкнуте коло. Це замкнуте коло. І коли йде ще гормональна гра в організмі, ми ж стаємо наркоманами. Ми потім хочемо того адреналіна, дофаміна, серотоніна, всіх тих гормонів. Організм потім – це як спортзал. Так. Тому я хочу порадити всім, хто нас зараз дивиться. Якщо ви перебуваєте зараз у Швейцарії і потребуєте допомоги, будь ласка, зверніться до урядової організації. Вона називається Opferhilfe Schweiz. І ви можете отримати допомогу у будь-якому кантоні. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні обговорили зі мною таку тему. Дякую вам, глядачі, за перегляд. І ми будемо обговорювати інші типи домашнього насильства у наступних випадках. Так. Це була Масляковська Анастасія. Я дуже вам дякую. Дякуємо, Анастасія. Дуже важлива тема. Дякуємо, що ви її піднімаєте і обговорюєте. Спасибі вам, що прийшли.